22 січня 1919 рік. Схід і захід України об'єдналися. В Києві на Софіївській площі біля пам'ятника Богдана Хмельницького відбувалися всі ці урочистості. Відпрацьовано було вже універсал, основний документ про соборність, про злуку УНР із Західної Української Народної Республіки. Саме з пострілу гармати розпочиналося це свято. Та це був лише початок довгого та тернистого шляху до соборної самостійної держави. І хоча понад 70 років радянська влада намагалася викорінити з пам'яті українців їхню історію, у 1990 році напередодні свята історична пам'ять перемогла. 3 мільйони людей взялися за руки та утворили живий ланцюг єдиної української нації. Коли Україна усвідомлює, що вона повинна жити незалежним життям, економічним, політичним, культурним, як і інші великі народи. Який простягся, офіційно кажуть, від Львова там до Києва, да? Від Стрія це Львів. Ось. Але до цього ланцюга був доєднаний ще Івано-Франківськ. І простягся цей живий ланцюг, ось уявімо собі, на 700 кілометрів. На 700 кілометрів. І він показав уже дійсно всьому світові, що ця ідея, вона не зникла, вона існує. У 1991 році Україна проголосила про свою незалежність. І здавалося б, на цьому можна було поставити крапку. Та кровожерливі сусіди й досі не можуть змиритися із єдністю та самостійністю українців. Саме акт злуки, акт соборності, він поставив крапку в роз'єднанні українців. А далі історія пішла, ми вже знаємо, яким чином. В общем, до сьогоднішнього дня ми ведемо боротьбу за незалежну Україну, за вільну, за самостійну. Те, що було 100 років тому актуально, зараз трошки помінялась форма. Ми єдині, ніхто нас не роз'єднає, але нам треба ворога вигнати з нашої землі. І перемога буде за нами, бо... Єдності наша сила. Ну, у нас багато ще з проблем. Єднує, перш за все, це наше бажання жити у вільній, незалежній державі, наше бажання стрімитися до чогось найкращого, відійти від усього російськомовного, російського. Важливо ще бажання розмовляти всім українською мовою, це перш за все має нас об'єднувати. Ну і просто жити вільно. Те, що ми всі об'єднані, допомагаємо, вкладаємо гроші, не падаємо духом, так би мовити. Нас об'єднує любов до нашої країни, до всієї краси, що є на нашій землі. Наше коріння, бо тут зростали наші предки, тут будуть зростати наші діти. І, звичайно, що це буде нас якось об'єднувати. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».